Система теплопостачання міста Чернівці є дуже застарілою, енергонеефективною. До прикладу, ми маємо котельні, в яких працюють котли зразка 53-го року. Зрозуміло, що ці котли мають в кращому своєму стані, якщо вони відремонтовані, коефіцієнт корисної дії трошки більше 50%. Решта все спалюється, забруднює атмосферу, не дає жодного тепла. Тому спільно з нашими партнерами, фінансовою структурою, Європейський банк реконструкції і розвитку, ми почали перемовини щодо залучення коштів фінансових, як кредитних, так і грантових, для реконструкції системи теплопостачання міста Чернівці. Для того, щоб, по-перше, комунальне підприємство «Теплокомуненерго» змогло бути конкурентноздатним, надавати якісну послугу за помірні, прийнятні для чернівчан кошти. По-друге, зменшити викиди в атмосферу, для того, щоб ми з вами могли в Чернівцях дихати більш свіжим повітрям. Також для того, щоб тепло, яке отримували чернівчани в будівлях, могло бути комфортним, без недогріву, без перегріву, щоб воно обліковувалося, і для цього є всі економічні передумови. Наші партнери пішли нам на зустріч, і завдяки консультанту, залученому компанії Rainbow, розроблено техніко-економічне обґрунтування цих проєктів в місті Чернівці. Загальна сума проєкту складає 16 мільйонів євро, з яких 10 мільйонів євро – це кредит Європейського банку реконструкції та розвитку, 4 мільйона євро – це грант, тобто фактично кошти, які не треба повертати в сумі більше ніж 100 мільйонів гривень, для встановлення індивідуальних теплових пунктів та з лічильниками на багатоквартирні будинки, і 2 мільйона євро – це те, що Чернівецька територіальна громада має зробити як співфінансування цього проєкту. Цим проєктом передбачено також заміну магістральних трубопроводів для подачі тепла. Вони застаріли у нас в багатьох мікрорайонах, їх будували 20, 30, 40 років тому. І з цим ми маємо проблему, тому що, наприклад, цього року, не дивлячись на те, що опалювальний сезон ми почали 10-го числа, 11-го у нас вже працювали майже всі котельні, але теплом реально в деякі мікрорайони ми змогли подати тільки вчора із-за зношених мереж. Тобто котельня працює, подається тепло, відбувається прорив на теплотрасі, автоматика спрацьовує, падає тиск в системі, припиняється подача тепла, виїжджають аварійні бригади, шукають місце витіку. Це все займає час, а люди мерзнуть. Вирішення цього, реалізація цього проєкту стане тільки першим кроком для реконструкції системи теплопостачання міста, але таким кроком великим, результати якого ми зможемо відчути вже найближчі 2 роки.